Шановні, це... Упс! А що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Чим далі в Крим, тим менше кораблів. ЗСУ за допомогою крилатих ракет знищили в Севастополі головний вузол зв'язку Чорноморського флоту РФ. І поки окупанти збирали дупля і рації, наші влучили ще в два великих десантних корабля, які називались «Ямал» та «Азов». В результаті цієї операції загинуло 34 військових, 40 поранено і пошкоджено 3 літаки Су-27. І це, шановні, лише за даними самих росіян. Тобто це можна сміливо множити на 2, чи навіть на 3. І на цьому ще не все. Ракетою «Нептун» було вражено великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», який росіяни захопили в 2014 році під час анексії Криму. Красиво і так одночасно. Тимчасові мешканці Севастополя можуть собі розкреслити поле для гри «Морський бій». Сьогоднішній ночью случилась очередная трагедия. Удалось поразить большие десантные корабли «Ямал», «Азов». Це чотирихпалубні? Чорноморського флоту більше нет. Не розумію, чому такий сумний цей парубок? Остання пісня «Повалій». Стара ботоксна зрадниця Таїсія Повалій дала інтерв'ю абсолютно божевільному пропагандисту-кадету Корчевникову. І там розповіла, що Путін врятував Повалій. Для мене було це як спасіння. Бо ця ситуація з СВО, я поняла, що мене спасають, що у мене є шанс на життя. У мене виросли крилья. Я не розумію, там якийсь конкурс, хто більше. Таїсія непогано про себе заявила. Що це за просто? Чому вони намагаються війні надати флору цього із кінофільму, я не знаю, «Гаррі Поттер» чи «Володар перснів»? Як оцей про драконів називався? Ти ще не дивився, а я дивився. Там, де мать драконів. «Гра престолів», щось таке магічне. Крила якісь в неї виросли. Повністю. І я навіть, може бути, многие люди думают, что я слишком веселая, потому что я радуюсь жизни. Я радуюсь, что я живая, что этот беспредел на Украине. Було близько до відміни концерту на птахофабриці десь в Самарі. Ой-ой-ой, 10 тисяч рублів – це 10 тисяч рублів. Ми ждали. Я ведь не уїжджала з України. Я жила в надежде, що от зараз поміняється все. Просто уявіть, я не знаю, ви прийшли до батьків, до мами на день народження, і там якась просто, ну, випадково сусідка зайшла, і вона прибухнула, і оце розповідає. Я надіялась на змінення. І я поняла, що є надежда на те, що буде все-таки змінення в моїй країні. Тому що країна катиться. Прору, куда-то, знаєш, зі скали. Я думаю, що це відео подивилось і десь в СБУ, в ГУРі, і, в принципі, до ще одних змін та до запрошення в гості до Іллі Киви. 3, 2, 1. З любов'ю з Білораші. Лукашенко одягнув форму генерала-адмірала, засунув руки в свою болонку, щоб погрітися, та віддав наказ знищувати європейські армії. Ну, прощенно к этому не относились. Є фільми, де диктатор оцей фільм. Ну, там, правда, арабський диктатор, але, ну, це приблизно те саме. І знаєте, зазвичай у всіх цих фільмах, типу шпіонських, комедійних бойовиках, антигерой – це якийсь або утрировано, раніше було радянський якийсь персонаж, Володимир, типу з ракетою, або це Кім Чен Ын, таке інше. І в них завжди є оцей якийсь улюбленець, якась собачка, кошечка, і там їх країна вибухає, там щось, я не знаю, нафтові вести,
вежі там ці падають, головний склад зброї ядерної вибухає, все руйнується. Він хвилюється тільки за свою собачку. От Лукашенко – це саме такий персонаж. А скільки у нас все время не вякають про ці сувалський коридор? Він реально тримає руки в собаці. Там в неї кишенька ззаду. Що це за погони? Я не знаю. Це погони з дитячого набору диктатора. Там, знаєш, ці погони, книжка «Конституція» з чистими листами. Ти можеш сам вписати будь-що. Маленькі вусики. А цей? Це якийсь найголовніший білоруський генерал. Така сидяча робота видно в нього. Якують про ці Сувалський коридор. Скільки тут кілометрів до Росії, до Калінінградської області від наших границь? Він керує країною, я не знаю, років 100 вже. Скільки там кілометрів взагалі? Ну, от, там, 42 кілометри. Це напряму. Це якщо по прямую, а якщо по границі, то около 90. Практично нічого. Та буквально, буквально всього нічого. Зря вони себе так ведуть. Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам. І часть Польщі ти прихватуєш? Там небольшую. Ну, доведеться трохи попротистояти чотирьом країнам одночасно. Плановано, ти уверен, що це по фронту, ця територія, ти її удержиш своїми військами? Существуют документы военного планирования, все действия спланированы. Не, ну якщо є документи, це тоді точно. Я думаю, що якщо по документах б'ється, границя на замке, блин. Ну я тебе публічно скажу, любая провокація должна пресекаться вооруженным путем. Нечего с ними шутить. Нарушили государственную границу к уничтожению. К уничтожению? Я своїй колишній робив це. Уничтожали його. Церемонитися з ким не буде. Ніхто не должен ні з ким церемонитися. Не нужно розшаркиваться, вот это реверанси. Це ізвольте на вас напасть. І ми так і будемо поступати, потому що якщо ми будемо жевати соплі, знаєш, що буде? Так точно. Поэтому любое нарушение государственной границы на уничтожение. Прикольно, коли Григорич встав і собачка така його: а мені ручку потримати. Я ні на секунду не здивуюсь, якщо вуха та очі цієї собаки слугують інтересам нашого ГУР. Шановні, а цю новину ми взяли в телеграм-каналі Times of Ukraine. Там вже 1,5 мільйона підписників. Дуже багато новин з українського та закордонного контексту. Тож переходьте, підписуйтесь на цей канал та будьте в курсі найостанніших новин. Ростовський мангал. В Ростові наші чудові безпілотники атакували найбільшу ТЕЦ в регіоні та вивели з ладу 2 енергоблоки. Угроз ударами по інфраструктурі можна грати вдвох. Ростов для українців – особливе місто ще з 2014 року, бо існує вирогідність, що в одному з цих енергоблоків сидів Янукович та пхав пальці в розетку. Бажаємо всім російським ТЕЦ, щоб до них теж завітали наші БПЛА. Остановіться! Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння здогори та залишайте коментар в підтримку. Бойова бабка Путіна. Президент України Володимир Зеленський у великій небезпеці. В Криму не встигли оговтатись від ударів по кораблям, як ЗСУ роздуплила НПЗ Гвардійському. І деяким поціновувачам руського миру це не сподобалось настільки, що вони готові з голими руками йти на Київ. Сьогодні в поселку Гвардійському Сімферопольського району була стрільба, ну, збивали безпілотники, у моєї мами вилетіли всі стекла. Я обращаюсь к господину Зеленскому. Если еще раз у мамы моей выбьют стекла... Вона собі як це уявляє? Вона, типу, думає, Зеленський сидить по хештегу Зеленський і такий, що там нового, нічого про мене не говорять. Я йду на Київ з голими руками. Не надо мне поддержки, мы разберемся сами. Я йду на Київ з голими руками. Не надо мне поддержки, мы разберемся сами. При встрече я издам очень громкий рик.
Может, я и погибну, но я вырву тебе кадык. При встрече я издам рык. Может, я погибну, но я вырву тебе кадык. Братья, украинский народ, мне очень жаль, что вы не можете своим правительством так, как мы, гордиться. Ведь Зеленский уже ни на что не годится. Я бачу, скло вилетіло, але рими не вилетіли. Рими залишаються в цій світлій голові. Примикайте к нам, примикайте к Росії. Путін Владимир Владимирович вас не обидить. Почекаю, там якось останнє не в Риму було. Примикайте к нам, примикайте к Росії. Путін Владимир Владимирович вас не обидить. Допишіть в коментарях. Ні, не пишіть цю гадість. Після цієї заяви Великобританія терміново вислала в Україну 2000 бронежилетів для кадику. А ЗСУ оперативно перекинули стратегічні резерви у напрямку потенційного наступу бабки. Можливо, це і є та сама таємна зброя Путіна, про яку він казав, коли говорив, що ми ще нічого не починали. Росія прийде, кам'яний вік приведе. Від цієї новини у деяких людей, можливо, згорять плати в голові. Але в так званому ДНР відкрили автомат для набору питної води. І у місцевих це викликало справжню ейфорію. Вони не можуть повірити в таке технологічне чудо. Вода сама набирається. Навіть 19 літрів можна набрати. Українці, а у вас є таке? Ви просто подивіться. Смотрите, ну это чудо техники, это первая вода самообслуживания в Донецке. Сюда можно карту любую, да, прикладываешь, сюда 5-литровку кидаешь, либо 19 литров даже есть, можно вот тут поставить. Це максимально зручно, набираешь 19 литров воды, берешь их в руку и... Додому собі на свій 5-й поверх. Охеренно. Я вже мрію скористуватись цим. 19 літрів навіть є, можна тут поставити. І само собою наберуть. Тобто не треба ніяких людей, воно само собою. Женя, ти бачив коли-небудь таке? У вас такого ніколи не буде. Блін, навіть в окулярах, наче виглядає як розумна людина, і все одно. У вас такого ніколи не буде. Всього здавалось би 10 років російської окупації, а даунгрейд в цій місцевості вже на століття назад. Тобто, спочатку ви будуєте найсучасніший стадіон в Європі, поруч з ним аеропорт найсучасніший. Туди прилітає Бійонсі, виступає. У вас один з найуспішніших футбольних клубів у світі, мабуть. Ну, типу, один з топових. Автомат наливає воду. Але сам, там немає цього з відра. Уявляю, що вони побачать автомийку з самообслуговуванням. Тоді вони зрозуміють, що Моторола був і не потрібен. Особисто я сподіваюся, що Україна якнайшвидше звільнить Донбас і поверне туди цивілізацію, щоб люди перестали радіти таксофоном і автоматом з водою. В той самий час самій Росії прогрес теж не стоїть на місці. В Волгограді людина відкрила кав'ярню з самообслуговуванням. По факту просто поставив кавомашину зі стаканчиками, як в будь-якому ТЦ в Україні або десь на заправці ОККО. Але в Росії це вже ціла кав'ярня, добре. І як ви здогадались, довго вона не протрималася. Росіяни почали тупо все, що не прикручено з цієї кав'ярні. На Росії вже така бідність, що вони готові вкрасти просто паличку та стік цукру. Ми бачимо, що повернулися ці злочини, коли крадуть ковпаки на колесах, двірники та магнітоли. Ну, тобто вже крадеться все, що можна вкрасти. Упс, а що трапилось? І вони там щось казали, що не крали з України пральні машинки та унітази. Люди там не вміють поводити себе. Це худоба, у якої сенс існування – зробити гірше іншим та вкрасти все, що погано лежить. Клоун заявив.
Людина-кішка Куклачов перепив валеріани після теракту в Крокусі і закликав бомбити Європу. Прийшла біда, звідки не чекали, блін. Куклачов, блін! А моя Какапян ще нічого не сказав, блін. Думаю, йому це підказала його кішка кольору георгіївської стрічки. Ось що буває, коли цілуєш кішку, яка перед цим лизала дупу. Клоун вважає, Росія повинна дати мощний відпор всім грязним і нечистивим людям, які стоять за уничтоженням чистого і прекрасного. Це його коментар, це його пряма мова. Я уявляю, як він це говорить всім грязним і нечистивим людям. Ну, коти вони ж такі чистоплотні. То для нього це найгірше. Просто в його реальності всі нечистиві. Залізний капут. У Варшаві відбулося відкриття коаліції бронетехніки на підтримку України. Ця ініціатива була запропонована Польщею та Німеччиною і вже має підтримку Великої Британії, Швеції та Італії. Це дає надію, що леопарди, челенджери та абрамси будуть не поодинокими випадками, а стануть броньованим щитом сил оборони України. Бо немає нічого кращого, ніж бачити окупанта, на якого їде новенький Абрамс. Нікому не потрібний Бєлгород. Постійні обстріли Бєлгорода вже стали нормою для всіх в Росії. Окрім мешканців Бєлгорода. Вони щодня скиглять і благають про допомогу. Кричать, що їх кинули. І на них нарешті звернули увагу зверху. Пропагандист Соловйов назвав бєлгородчан мразотою, яка панікує без причини. Пошло велике кількість разных тварей, притворяющихся блогерами, которые говорили, вот, федеральная власть забыла Белгород, помогите людям, у людей ничего нет, это кошмар, люди себя чувствуют брошенными, как вы можете, пока Москва гуляет, Белгород гибнет. Вот это вся мерзкая истерика. Я навіть не те, що не в перший раз, навіть не в десятий раз бачу ці ролики, просто, ну, доводиться. Ми знімаємо цю програму, це, я не знаю, 60-й вже випуск, і час від часу ці ролики з цієї програми Соловйова. Ці люди, які навколо стоять, вони ніколи нічого не кажуть, вони просто мадам Тюссо. Які тут же, кстати, підхватують укронацистські СМІ. Це ми, до речі. Поэтому всем тем, которые пытаются сказать, что федералы бросили, заткнитесь, твари. В декабре губернатор Голдков пришел в правительство и сказал, по его ощущениям, что идет. Правительство моментально выделило миллиарды. Так, и на Білоруччину выделило миллиарды. Це сотні тисяч доларів, типу. На яку була закуплена. Поїхали, що вони взяли? Новітні системи ППО. Бронірована пленка. А, броньована плівка. Це на цей? Від царапок. Втомлює, це ж оце, знаєш, постійно подряпане. Які обклеєні, в частності, стекла, тому поражаючий ефект від розбитих стекол мінімізовано. Так, поражаючий ефект від дронів, які несуть на собі 40 кілограм вибухівки, знижується, коли ти вкрився бронеплівкою на мільярди. На мільярди! Вони б могли це укриття просто з грошей збудувати. Просто по 100 рублей бы разменяли. Построена система оповещения, работающая блестяще. Телеграм-канал, радиоканал, по которому идет моментально команда. То есть, когда пошла угроза, есть где-то минута для того, чтобы остановить машины, выбежать и скрыться. Блестящие, я вважаю, про цю систему. Ну, це супер, насправді, що вони там тупо вкрали ці бабки і не захистились від наших дронів та інших ракет. Справжня народна єдність. Здихати в Росії треба тихо, щоб не псувати апетит в Кремлі. Бо там обід. Але без обіду працюють наші воїни ЗСУ. Тому в черговий раз атакували Бєлгород. На цей раз безпілотник вразив будівлю обласного МВС в центрі міста. Рязанський цукор 2.0.
Штірліці ще ніколи так не були близькі до провалу. На болотах дуже активно розганяється фото та відео дивних чоловіків в синіх світерах, які перебували в Крокус-Сіті-Холі під час теракту. Вони дивним чином не лякаються пострілів, ведуть себе дуже спокійно і навіть віддають натовпу якісь накази. А потім один з них опиняється за 300 з чимось кілометрів на затриманні так званих терористів у Ажбрянській області. Ми ж всі розуміємо, що 4 таджика, які розмовляють ледь-ледь, яким ледь-ледь вдалося зняти квартиру в Москві, самотужки взяли б і захопили будівлю на 10 гектарів, відключили там системи відеонагляду, пожежну безпеку, нейтралізували охорону, взяли в заручники 6 тисяч людей, а потім підпалили цю величезну будівлю, яку ще треба знати, як підпалювати, сіли в машину, поїхали з місця злочину, проїхали 300 з чимось кілометрів, де їх випадково затримав один з відвідувачів концерту. Терористи зброю скинули, під час затримання опір не чинили, бо терористи ж завжди так роблять. Вбивають 200 людей, потім скидують зброю і їдуть в напрямку кордону, де просто за власними паспортами хочуть пройти оцей митний контроль. Щось везете заборонено? Ні, нічого нема. Проходьте, будь ласка. Такий був план. Я думаю, що росіяни знаходяться в заручниках у ФСБ та їх постправди. Поки при владі такі теракти, ой як можливі, знову і знову. Деколонізація Росії. Стрімер з Башкирії озвучив думки всіх малих народів Росії. Але перед цим одяг костюм безсмертного. Він сказав, що татарам не потрібна російська мова, а башкірам на Москву та теракти, які там відбуваються. А всім, хто з ним не згоден, порекомендував вивчити татарську мову. І тоді вони зможуть подискутувати. Траур в вашій країні, траур в Москві. В вашій Москві траур. У нас в Башкирії траура нету. Ви там як хочете. У вас віддільне государство, твою мать. Мені дуже подобається, як він близько до камери. Напишіть в коментарях, якщо хочете, ми вам так знімемо наступний випуск. У вас віддільне государство, називається Москва. От там, в своїй Москві, там і... Ми взагалі татари, взагалі. Нам твій русский не упав. А на що він збирає гроші? Алісу на кухню. Нам твій русский не упав. Мы татары, ёптель. Ты татарский изучи, потом будешь, мозги не нахуй. Но русские остаются русскими, татары остаются татарами. Татары не любят русских, а русские не любят татаров. Все, какие тебе извинения нужны, слонера? Взорвите эту Москву. Рубрика «Ну і в чому он не прав?» Єдність народів посипалася? Опс! А що трапилось? Давайте вже розпочинайте громадянську війну. Скільки можна чекати і терпіти безкінечний потік чорних пакетів до себе на батьківщину? І чорноротих руських по телевізору. І як казав ваш новообраний президент, беріть власть в свої руки. Москву продають на аукціоні. У Латвії виставляють на торги земельну ділянку в Ризі, на якій розташовано так званий «Дом Москви», який раніше належав Росії і був націоналізований. Відповідне рішення ухвалив 26 березня уряд Латвії. Всі отримані від продажу кошти підуть на підтримку України. Невже Москва буде спонсорувати бомбардування Москви? Це ж треба. У світі всі речі з назвою «Москва» йдуть або нахуй, або під воду. Скоро черга і оригіналу. Кара небесна.
Російський бомбардувальник Су-34 залишив без світла і води мешканців Воронежу. Путін знов бомбардує Воронеж. Су-34 спустився так низько, що зачепив і порвав дроти лінії електропередач ЛЕП. Внаслідок чого частина міста залишилася в темряві з пустими відрами. Вода, блядь! Осторожно, блядь, надо уходить все. Надо уходить, блядь, ну гля, надо уходить, Дімка. Перше, дуже живописне, красиве таке місце, хочеться прийти порибалити, блін, класно, просто як насрано. Провода оторвало нахуй. Провода, блін, оторвало. От одразу видно, розумієте, дивишся відео про Білгородщину, видно, що це наші території, наші люди, просто заблукали трошки, потрапили не під той вплив, зайшли не в ті двері. Гекують, шокують, приємно, м'яко розмовляють. А от що, туди порвало провода, блін, шановні за СО. Воронеж не приєднуємо. Бля, не скрило. Блять, там от не зараз є, то не вело. Охренеть! Охренеть, блін! Як я бачу, вони там і самі чудово справляються з задачею по знищенню російської інфраструктури. Краса по-муромськи! На місцевому злочинному підприємстві, яке виробляє зброю для окупантів, відкрили неймовірну зону відпочинку. Тупо лавки і стіл з дерев'яних піддонів. І про це вже зняли пафосний сюжет. От в цьому році колектив іменно цієї лабораторії зайняв перше місце і став кращим. Победителем нашого заводського конкурсу на зону відпочинку. Я не розумію, вони типу проекти спочатку здавали, чи вони 10 різних зон відпочинку створили, і це найкраще. Я уявляю, там на третьому місці грязьові ванни в дирки від вуличного туалету. Просто буль. Іменно от в такій обстановці тобі пожежники руки повідривають за те, що ти конус тут взяв. Работники цього колективу можуть вийти в обід, поіграти в шахмати, посидіти на свіжому воздухі, полюбуватися нашими пейзажами нашого підприємства. Пейзажі там, так. Да. Не можна відірватися. Якщо це переможець конкурсу, мені цікаво подивитись на тих, хто програв. Як же ж мало на Росії радощів, що навіть така убогість викликає виплеск ендорфінів і гордість за свою недодержаву. Медична реформа. В Ростові лікарям-онкологам, які потрапили під скорочення, запропонували роботу прибиральниками в цій же ж лікарні. Упс! Рак не перемогли, так хоч пилюку переможемо. Як це взагалі можливо? Він був настільки поганий лікар, чи в лікарні було аж настільки брудно? Ну і наостанок. Перемога України. Збірна України з футболу переграла Ісландію та вийшла у фінальну частину Чемпіонату Європи 2024. Вітаємо нашу команду і всіх вболівальників. Ця перемога мала ще й величезний психологічний вплив на окупантів. У них буквально відвалилася дупа. Від заздрощів та прокльонів соцмережі запалали приблизно як куйбишевський НПЗ. Упс! А що трапилось? Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння здогори та залишати коментарі. Па-па! Угу.